Українській Конституції 23 роки. 28 червня 1996 року основний закон ухвалили п'ятою сесією Верховної Ради України другого скликання. Відтоді це державне свято, до речі, єдине, яке закріплено в самій Конституції, відзначається як День Конституції України. Трохи історії. Україна була останньою з колишніх радянських республік, яка прийняла нову конституцію. Ухвалили її на п'ятий рік після проголошення незалежності. Депутати Верховної Ради працювали безперервно майже добу, весь день і всю ніч з 27 на 28 червня. У результаті 315 за під час голосування і одна з найкращих та найдемократичніших конституцій у світі. Конституція – закон, по якому повинна держава жити. Зараз буде День Конституції. Це свято для вас? Та думаю, що так, якщо вихідні і Конституції день, хай буде свято. Конституція у нас взагалі досить на поганому рівні, але все одно треба деякі вносити якісь зміни, якісь додатки, якісь закони більш так, щоб нам було краще жити. І Конституція більш захищала нас в будь-якому випадку і в будь-якому сенсі життя. Там і основний закон, який є головний в Україні. Правда? На нього люди покладаються. По цьому закону ми і орієнтуємося. Конституція – це договір між людьми, де вони набувають статус громадянина, так, одна частина, а друга частина набуває статус посадових осіб, які нами керують. Це перше. Це є основний закон, це друге. Третє. Наша Конституція України, визнана Венеціанською комісією, одна з найкращих в Європі і в світі, як демократичності, передбачає, що людина, її права є найвищою соціальною цінністю. День Конституції – це не просто свято нормативного акту, а день, коли було закріплено правові основи незалежності держави Україна, її суверенітет і територіальну цілісність. Крім того, затверджено права і свободи українців. Права і свободи згідно з міжнародними стандартами прав людини. По-перше, згідно загальної декларації прав людини, конвенції про права, основоположні права і свободи людини. Право на освіту, на медицину, ну це по Конституції. Право на мову, право на всякі тут роз'їзди, там право на це, право на то. Але якщо конкретно, я вже старша людина і багато чого нас не вчили в школі, бо то треба давати дітям у школі, ще самі ази, розумієте, щоб людина, кожна дитина знала, які вона має права. На освіту, на життя. На безплатну медицину, на опіку, все, що знаю. Право на працю, право на життя. Ну, номінально у нас багато чого написано гарно, законодавчо і конституційно. Але з правом людини ясна річ. А головне, люди, ми не розуміємо. Дякую, що питаєте. Дійсно, заставляєте думати, а на що маємо право? Бо про обов'язки, в принципі, на рівні тарифів кричимо всі, але то не обов'язки. Тобто ми не розуміємо, що таке права, що таке обов'язки. Можна, я не хочу. Реалізувати? Що такого? Гарант? Ну, так влада є, вона має... Я не знаю, які там права, чесно говоря. Виявляється, чимало людей, в основному молодь, не знають про свої права, незважаючи на те, що їх повинні вивчати ще у школі. Та чи дотримуються права і свободи громадян в Україні? Чи відчувають себе люди захищеними? Дотримуються, ну може, але не в такій мірі, як би хотілося. В Конституції багато чого записано, але на житті воно не зовсім так. Людина тільки судом і захищена. А так, ну тепер раніше було десь, а піду поскаржуся десь. Скаржитися тепер вже не зовсім перспективно. Ніхто не дотримується прав і я не знаю, коли буду дотримуватися. Більше нічого не хочу говорити. Змінити Конституцію. Якщо освіта в нас платна, медицина платна, решта послуг платних, то так і записати. Або визначити, що для кого вони є безоплатні, а для кого платні. А ми всі стикаємося з порушеннями, такого не може бути. Люба людина, вийшовши з будинку, з дому, звідки би не вийшов, стикається з порушеннями. Це закономірно, це нормальне явище. В Україні розроблена велика система правоохоронних органів. Вже їх стільки наробили, що людина дійсно може запутатися, куди звертатися. Я рахую, що в Україні захищені люди. Ну, хоч мають можливість захищати себе. Думаю, що дотримуються в деякій мірі.
тому що нема такого, щоб у нас не дотримувалося. Такі, ми маємо право і на життя, і маємо право і на навчання, і маємо право і на здоров'я, але як, то вже інша справа. Вроді права є. Ми демократична держава, можемо щось говорити, можу свою не висловлювати свою думку, яку я хочу, там можу сміло говорити. Але в той же самий час, що я висловлю, того ніхто не прислухається. Не захищає, в тому то й проблема. Всі все розуміємо, як тільки до правового захисту. А чому? А тому, що не обізнані. А де наші права? А як їх захищати? Я рахую, що наші суди ще треба мати гроші, щоб суд вращатися. Не дуже, бо корупція все-таки. Спочатку треба менталітет людини змінювати, щоб ми не давали ходу корупції. А вже якщо людина хоче, щоб корупція була, то і влада також буде ту корупцію проявляти. Гарантом Конституції, у тому числі дотримання прав і свобод громадян України, виступає президент. Конституція України вже проголосила, що дотримання прав і свобод людини – це є обов'язком держави, головним обов'язком держави. І верховенство права – це основний принцип, яким має керуватися наша держава, демократична правова держава. Існуючі права і свободи не можуть бути обмежені і скасовані. І саме головне про те, що Конституція має норму прямої дії. Якщо будь-який інший нормативний акт, закон або наказ якогось посадовця чи постанова суперечить Конституції, в такому випадку однозначно діє норма Конституції України. Але, на жаль, є випадки, коли її прямо порушують. Гарантом, згідно вимог Конституції України, є президент України. Однак він не має реальних важелів впливу. Перше, що радять фахівці, це бути обізнаними про свої права, а у випадку порушень відстоювати їх у правовому полі. Знати свої права, користуватися своїми правами, захищати свої права, також не порушувати права один одного. Тобто дотримуватися відповідних правил поведінки. Будь-яке порушення найменше фіксувати. Яким чином? Якщо якесь питання, йти в орган влади, здавати заяву до екземплярах і вимагати в військовому порядку, щоб було штемпель. Це є доказ про те, що ви здали, і орган влади має його протягом 30 днів вирішити. Якщо не вирішує, то є всі заходи сказати в судовому порядку, до органів правоохоронного чи до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Юристи нагадують, що джерело влади – народ. Тому варто пам'ятати, що саме народ – роботодавець усіх чиновників. Тому у випадку звернення будь-якого громадянина повинен діяти у межах закону, адже утримуються за рахунок наших з вами податків. Редактор